Міхаель Енде, Джим Гудзик і машиніст Лукас. Переказ. Історія починається у країні Медландія, розмірами зі звичайну квартиру. Вся країна – це гора із двома вершинами, між якими знаходиться замок короля Альфонса без чверті XII. По всьому острову прокладено рейки, по яким щодня їздить машиніст Лукас на своєму локомотиві Крістоф або просто Крісті. Лукас був дуже сильним і вмів майстерно плюватися. Також на острові жило двоє підданих короля – пан Піджакер і фрау Каас. У Медландію приходить посилка для фрау Зуппер із дивною адресою. Король вирішує, що так як посилка для жінки, значить ця посилка для фрау Каас. У середині посилки виявився маленький хлопчик Негриня. Лукас дає йому ім'я Джим. Джим зростає і стає із Лукасом кращими друзями. Він теж мріє стати машиністом. Пізніше Джим отримує прізвисько Гудзик. В нього постійно рвалися штани, і фрау Каас пришиває йому Гудзик із петелькою, щоб у нього завжди штани були цілі. Машиніста Лукаса запрошує король. Він каже, що необхідно відмовитись від локомотиву Крісті, так як Джим зростає і острову загрожує перенаселення. Лукас вирішує покинути країну разом із Крісті. Джим дізнається про це і говорить, що він поїде разом із ними. Вночі Джим покидає будинок фрау Каакс. На прощання він їй малює листа, так як писати він не вміє. Лукас тим часом перетворив Крісті у плавзасіб, задраївши всі щілини клоччям і смолою. Друзі із сумом і радістю відправляються в пригоду. На третій день четвертого тижня Джим бачить сушу і говорить про це Лукасу. Це була дивовижна країна із прозорими деревами, з містками із порцеляни і багато іншого. Лукас вгадав, що це Китай. Він запропонував їхати прямо в Пекін і дізнатись, чи не треба тут пара машиністів і локомотив. Друзі потрапляють у Пекін і намагаються потрапити до імператора, але їх не пускає товстий воротар, так як в них немає запрошення. Тоді друзі гуляють по місту і дивуються тутешнім професіям. Рахівники волосся, чистильники вух і різьбярі слонової кістки, які користувались великою повагою. Лукас і Джим хочуть їсти. А так як грошей у них немає, вирішують їх заробити, катаючи жителів на локомотиві. Але усі бояться Крісті, і ніхто не погоджується їхати. Коли друзі майже зневірилися, з'являється маленький китаєць – Пінг-Понг. Йому трохи більше року, але він уже вміє говорити і багато чого іншого. Він – онук придворного кухаря і пропонує нагодувати гостей всякими стравами. Проте вони для Лукаса і Джима здаються неїстівними. Тоді Лукас просить принести їм простого рису, і Пінг-Понг приносить різні його види із паличками. Так як Лукас і Джим не вміють їсти паличками, вони з'їдають усі страви цілком, так як вони були в тарілках розміром із наперсток. Під час обіду Лукас помічає написи на паличках, і Пінг-Понг каже, що це імператор наказав зробити в пам'ять про свою дочку. Далі Пінг-Понг разом із друзями їдуть на локомотиві на іншу площу, де Лукас і Джим дізнаються про викрадення принцеси драконами. Вони вирішують вранці піти до імператора і врятувати принцесу. Коли друзі повторно прийшли до палацу і заявили про бажання врятувати принцесу, сторожовий велів їм чекати біля воріт, а сам знову зник.
Минуло багато часу. Лукас із Джимом вирішили дати циркову виставу, щоб заробити і поїсти. Лукас показував свої майстерні плювки, гасив ними сірники і робив подвійні петлі. Тим часом сторожовий повідомив верховному бонзі Піпа-По про бажання врятувати принцесу невідомими. Бонзі це не сподобалось, так як він був поганою людиною, і наказав варті схопити машиністів і доставити до нього. Варта, не давши друзям поснідати, доставляє їх до Піпа-По. Тут знаходяться ще два бонзи, і вони всі разом починають вишукувати причини, щоб не пустити друзів до імператора. То у них немає паспортів, то немає дозволів, то вони вважають їх шпигунами. Лукас злиться і починає бійку із бонзами і охороною. Йому і Джиму хочуть відрубати голови. Цю бійку помічає Пінг-Понг і біжить до імператора. Він повідомляє про те, що машиністи хочуть врятувати принцесу. Імператор рятує друзів, а Бонз заковує в ланцюги. Імператор годує друзів, а потім збирає 23 вчених, найрозумніших людей в країні, щоб ті допомогли друзям у пошуках принцеси. Ті розповідають, як пропала принцеса, і про пляшку з адресою, яку встигла надіслати принцеса. Бедландія, стара вулиця 133, третій поверх наліво, фрау Зуппер. Тут Лукас здогадується, що Джима теж хотіли доставити туди, але через нерозбітливий почерк його випадково доставили в Медландію. Він каже це Джиму, і у них з'являється ще один привід відправитись на пошуки принцеси Лі Ши. Далі вчені частково підказують, як їм дістатись до Бедландії або Драконівського міста. Їм треба виїхати через західні ворота Великої Китайської стіни, далі потрапити у ліс Тисячі чудес, а за ними до смугастих червоно-білих гір. Там треба знайти долину сутінків і через неї потрапити в нескінченну пустелю краю світу. За нею десь повинна бути Жовта річка і місто драконів. Але драконів ніхто в Китаї не бачив. Після розмови з умами Китаю Лукас пише лист у Медландію, в якому розповідає, де вони зараз і куди прямують. Імператор дає мандрівникам їжу і вугілля для Крісті, і вони йдуть спати у свій локомотив. Вранці усі попрощалися із друзями, і ті відправились в дорогу. Дорогою вони побачили знаменитий китайський замок із білого мармуру. І через 7 днів потрапили у ліс Тисячі чудес. Там було багато красивих рослин і дивовижних звірів. Через 3 дні вони побачили смугасті гори і дісталися долини сутінків. Долина сутінків розташовувалась між горами, які оточували її таким чином, що будь-який звук, який туди потрапляв, блукав у вигляді відлуння і тільки посилювався. Звук пропадав тільки після дощу. Лукас зрозумів, що Крісті може дуже сильно посилити звук, тому він зробив із воску затички для вух собі і Джиму. Коли локомотив поїхав через долину, звук став настільки сильний, що почали руйнуватися гори. Лукасу довелось використати секретний важіль, щоб встигнути виїхати. Друзі опиняються в пустелі і бачать, що Крісті не подає ознак життя через використання секретного важеля. Лукас починає ремонт і каже, що все дуже погано. Прилітають грифи і лякають Джима. Далі Лукас каже, що без допомоги Джима йому не впоратись. Джиму необхідно залізти в казан, пірнути у воду
і відкрутити гайку. Джим впорався із завданням, і Лукас його хвалить. Він розуміє, наскільки добре, що з ним поруч Джим. Друзі лягають спати. Вранці друзі поїхали через пустелю. Вони постійно бачили витівки Фата-Моргана. То ілюзорні оазиси, то тварин, то магазини. А потім вони побачили Медландію з усіма жителями. На небі з'явилось 3 сонця, і вони вже не знали, куди їм їхати. Потім вони побачили свої сліди і зрозуміли, що їздять колами. Коли настав вечір, друзі знову вирушили в путь. Лукас зауважив, що грифи чомусь відлітають від них. І тут Джим побачив велетня і захотів утікти. Але Лукас каже, що велетень не обов'язково повинен бути злим. Велетнем виявився маленький дідок, який ставав менше, коли наближався, і більше, коли віддалявся. Це був уявний велетень на ім'я Каланча. Каланча запросив їх у свій оазис поповнити запаси і поїсти. Каланча розповідає, що вже з народження у нього була ця здатність, і жив він зі своїми батьками. Але коли залишився один, він пішов у пустелю, щоб не лякати інших людей. З тих пір він дуже самотній, адже всі від нього тікають. Він дякує Лукасу і Джиму за їх безстрашність. Джим вирішує більше нічого в житті не боятися. Так як пан Лань дуже добре знав пустелю, він погодився провести їх до чорних скель. Каланча веде друзів до чорних скель і пояснює, що вони так називаються, так як поглинають усе світло, і там абсолютна темрява і сильний холод. Він розповів, що їм важливо їхати тільки прямо, так як уздовж доріжки прірва. В кінці чорних скель розташована паща смерті, і там дуже страшне виття, а за нею вже країна тисячі вулканів. Друзі закрили всі щілини і рушили в дорогу. Від сильного холоду не рятує навіть грубка. Крісті зледенів, а потім збився зі шляху і мало не впав у прірву. Їх врятував пар, який піднімався від труби Крісті, а після у вигляді снігу падав на скелі. Вони відшукали дорогу і проїхали пащу смерті, але у них не залишилося вугілля. Друзі опиняються в країні тисячі вулканів, де в кожному вулкані жив нечистокровний дракон. З одного такого вулкана вони почули ридання. Це був напівдракон і напівбегемот, якого звали Непомук. Непомук плакав, так як згас його вулкан, а це вважалося ганебним. Всередині вулкана була піч, яка засмітилася, і вогонь постійно гас. Лукас швидко її відремонтував, а Непомук за це дав їм вугілля для Крісті. Непомук розповідає, що в місті драконів або Бедландії живуть тільки чистокровні дракони, а таких, як він, туди не пускають. Він обіцяє провести друзів до міста, але спершу, за допомогою лави і попелу, надає Крісті вигляд справжнього чистокровного дракона. Непомук проводжає їх до печери найбільшого вулкана. Це був вхід у Бедландію. У печері їх зупиняє надокучливий дракон-охоронець, але інші велять йому не заважати, і Крісті в'їжджає у місто. Місто було сповнене різних драконів, і все це огортав дим, вогонь і шум. У місті друзі знаходять стару вулицю і будинок фрау Зуппер. Нею виявилася велика однозуба драконша. Вони прибираються в її будинок і бачать, як вона навчає близько 20 дітей з усього світу.
Вона їх лає і б'є, якщо ті відповідають неправильно. Настає черга відповідати принцесі Лі Ши. І вона дає усі правильні відповіді. Але це тільки ще більше дратує фрау Зуппер. Джим заходить в клас і просить відпустити дітей. Але драконша не погоджується і намагається його зловити. Крісті заїжджає в клас і зв'язує фрау Зуппер ланцюгами, якими вона тримала дітей. Лі Ши показує джерело, куди вона кинула пляшку із запискою. Це виявився початок Жовтої ріки. Лукас і Джим вирішують відправитись в Китай по Жовтій річці. Задрають усі щілини Крісті смолою і знову роблять із нього пароплав. Мандрівники разом із дітьми відправляються вночі по Жовтій річці, прив'язавши до Крісті за зуб фрау Зуппер. Подорожуючи річкою, вони потрапляють у печеру, яка наповнена дорогоцінним камінням. Коли вони випливають із печер, принцеса Лі Ши перша помічає, що вони уже в Китаї. Дорога із Бедландії в Китай виявилась набагато коротшою. Лукас зауважує, що Джиму подобається Лі Ши. Принцеса розповідає свою історію, як вона вирішила сама погуляти по березі, і її вкрали 13 піратів, які всі були на одне обличчя. І тільки в капітана була на капелюсі рубінова зірка. Вони посадили її в клітку, а самі пливли і пили ром. Потім вони продали її фрау Зуппер за бочку бедландського рому. Далі усі діти розповіли свої історії, як їх теж викрадали ці ж пірати, а Лукас і Джим поділилися своїми пригодами. Лі Ши висміює Джима, що той не хоче навчитися писати, читати і рахувати. Увесь китайський народ вітає дітей і мандрівників. Пінг-понг став головним бонзою імператора. Імператор дарує зірку і стрічку Крісті, а усіх інших запрошує на бенкет. А за проханням дітей готує корабель, щоб розвести їх усіх по домівках. Імператор запитує в Лукаса, хто візьме в дружину Лі Ши, адже він це обіцяв. Лукас каже, що, звичайно ж, Джим. Прибігає Пінг-понг і каже, що фрау Зуппер хоче бачити Лукаса і Джима. Драконша дякує друзям за те, що вони її перемогли. Тепер вона засне на рік і стане золотим драконом мудрості, і не буде більше злою. Наостанок вона розповідає про плавучий острів, який можна буде приєднати до Медландії, і тим самим його збільшити та залишитись там жити усім. Коли друзі повертаються до палацу, там їх чекає три листи із Медландії від усіх її жителів, які просять їх повернутись. Імператор наказує Пінг-понгу спорядити корабель, на якому Лукас, Джим, імператор і принцеса відправляться із візитом у Медландію. Вранці всі прощаються із дітьми. Вони пливуть у свої країни. А друзі з імператором відправляються на наступний ранок на своєму кораблі. Дорогою вони знаходять плавучий острів і чіпляють його до корабля. Джим дає йому ім'я Новомедландія. Лі Ши і Джим знову сваряться через небажання хлопця вчитися. Корабель припливає в Медландію. Всі збираються і діляться новинами. Новомедландію приєднують до Медландії, а потім ще прокладають телефонний кабель між Медландіями і Китаєм, щоб король і імператор могли спілкуватися. Фрау Каакс для заручин шиє сукню для Лі Ши і костюм машиніста із кашкетом для Джима, а Лукас дарує Джиму трубку і локомотив.
цей маленький локомотив з'явився у Крісті, і Джим дає йому ім'я Максик. Імператор і Лі Ши відправляються в Китай, щоб повернутись до весілля, а в Медландії починається звичайне життя. Озвучила Крива Дар'я для довідка Biz.ua.